Прогноз погоди на середу, 13 грудня. Схід сонця 7 година 27 хвилин, захід 16 година 5 хвилин. Місяць у Терезах, 25-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 14. В Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 11,3 – у 1982 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 13 грудня 2017 року в Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 82%. В Миколаєві нічна температура плюс 5 градусів, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 0 до плюс 5 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 9, плюс 14 градусів.